Це навчально-виробничий комплекс Вищого професійного училища номер 11. Тут на 600 квадратних метрах теплиці комплексу ростуть 1100 пагонів огірків, розповідає першокурсник, що навчається на овочівника, Владислав Завротний. Хлопець каже, у теплиці майже щодня. За нами закріплений ряди, на яких ми працюємо. Ми повинні підв'язувати огірки, збирати огірки. Кожен раз ми повинні протирати жолоба, самі мати, на яких ростуть рослини, щоб це все було гігієнічно і не розвивалися ніякі хвороби. Першокурсниця Олександра Воробйова відповідає за третій ряд. За її словами, у кожному рядку 100 пагонів огірків. Таких рядків у теплиці 11. Ми підливаємо мати, в кожному маті має бути по 16 літрів води. Ми миємо жолоба, підливаємо все, ми обриваємо, пасинкуємо. Калібруємо. Пасинкуємо, це ми відриваємо всякі зайві листочки, так що воно не розросталось, а росли тільки верх. Майстер виробничого навчання Людмила Забормеха поливає рослини. Каже, частота поливу залежить від погоди. Якщо сонячна погода – до 10 разів, якщо у хмуру погоду – до 6-8 разів. Під одну рослину ми маємо дати до 100 грам поживного розчину. Огірки ростуть з січня, розповідає старший майстер Галина Дмитрук. Ми спочатку їх висаджуємо, насіння висаджуємо. Січень, лютий, березень, вже березні вони починають давати плоди. За словами Галини Дмитрук, у теплиці ростуть виключно огірки. Огірки з другими рослинами не можуть бути. Ми в день можемо збирати 10-15 кілограм, поки. Якщо б урожай хороший був, то ми можемо з рядочка збирати кілограм 10. Тепличний навчально-виробничий комплекс будували кілька років тому, каже директор Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Декілька років назад це була площадка, яка не використовувалася, але сталося так, що був запропонований проект Європейського банку реконструкції і розвитку по співфінансуванню. Це тепличний комплекс площею 600 метрів квадратних, який практично збудований з обладнання наш італійського, в якому застосовуються голландські технології. За словами Василя Селізара, перед початком роботи теплиці вивчали досвід українських підприємств-виробників та аграрних вузів. Понад 1,5 мільйона ще потрібно коштів для того, щоб зробити повністю мікроклімат автоматичний. На сьогоднішній день ми допрацювали власними силами і зробили таким чином, що в нас підтримується мікроклімат ручним способом. Керівникам соціальних та навчальних закладів Василь Селізар проводить екскурсію теплицею. Одна з її учасниць розповідає, чому вони сьогодні тут. Побачити, як ростуть, як зароджуються ці огірочки. І сьогодні наші діти будуть ласувати, і ми будемо дякувати. Центру професійно-технічної освіти сфери послуг нині передали першу партію огірків, каже директорка закладу Евеліна Царьова. З перших днів війни, майже рік, ми здійснюємо комплексні обіди для внутрішньопереміщених осіб. І саме співпраця з вищим навчальним закладом відбувається в напрямку передачі овочів, які виготовляються в даному закладі, для приготування комплексних обідів. Нині у теплиці ростуть два види огірків, каже директор училища. Це є довготілий огірок і є огірок корнішон. Десь з серпня місяця ми спробуємо висадити вже помідори. Плануємо на сезон, практично до кінця навчального року, забезпечити школи нашого міста такою відповідною продукцією, яку сьогодні ми вирощуємо тут. Ми провели експертизу і наша продукція, будемо говорити, визначена як придатною, в якій немає жодного грама нітритів, нітратів. Тому вона екологічно чиста. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.